11-річний пластун Дмитро Колопенюк вирішив відвідати Захід, бо цікавиться історією січових стрільців. Каже, що пласт пройшов разом з Україною всі етапи національно-визвольної боротьби, тому не міг пропустити концерт. Я люблю всякі концерти і не міг відмовитись піти на такий цікавий концерт. Це були великими воїнами, які захищали нашу Україну на Першій і Другій світовій війні. Близько 120 тисяч юнаків та дівчат, які були в сокільсько-січових, пластових та стрілецьких організаціях, стали першими, хто пішов воювати у Першій світовій війні. Серед учасників було багато виходців з Тернопільщини. Ігор Лесин прийшов на захід з гуртком пластунів «Білі ведмеді». Зазначає, що важливо серед молоді підтримувати дух патріотизму. Пластуни разом з січовими стрільцями воювали ще з Першої світової війни, так само і в Другій світовій війні. І, відповідно, це були організації, які тісно між собою співпрацювали, були дуже пов'язані і, скажімо так, захищали український народ, українські землі. Через легіон січових стрільців прийшло 10 тисяч осіб, з них 400 осіб загинуло, 1400 отримали поранення і 2 тисячі потрапили в полон. Історик Микола Лазарович розповів про діяльність січових стрільців на теренах нашого краю. Січові стрільці були тою силою, яка зв'язала перервану нитку визвольних змагань. Молоді люди взяли в руки зброю і збройно пішли здобувати Україні волю. Це найвищий їх, один з найвищих їх чинів, і другий такий високий чин, якого вони домоглися, це те, що постала Західноукраїнська Народна Республіка. У мене немає жодного сумніву, якби не було легіону українських січових стрільців, Західноукраїнської Народної Республіки не було. Січові стрільці були ідейними вояками, а з ідейними вояками набагато важче воювати чи тоді, чи тепер, тому що ця людина знає, за що вони були. Поет Олег Герман переконаний, що січові стрільці відіграли важливу роль у боротьбі за незалежність України. Митцю сподобалось, як героїчний дух тієї доби розкрили у імпрезі через музику, історію і поезію. Сьогодні ми маємо нагоду доторкнутися до великої скарбниці пісенної української, отої колоритної неповторності. Це скарбниця січових стрільців. Пісні січових стрільців, автором якої є і наші земляки, і не лише наші земляки, вони постануть у виконанні хору музичного училища. Окрім цього, задіяний професор Лазарович, який свою наукову працю присвятив саме січовим стрільцям. Унікальні відеокадри, поетичні образки. І все це змережено такому віночку пошанівки січовим стрільцям, про яких не треба забувати. Бо вони такі ж самі були добровольці, як сьогоднішні добровольці, що воюють там на сході України. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.